Все красиво, коли підрясою ФСБшна ксива. Небожа служба патріарха. Я думаю, що вони з грудня спілкуються. Факти тижня дослідили таємні зв'язки РПЦ та російських спецслужб. Там, до речі, ховався Ігіркін. Як співробітники ФСБ вербують агентів церкві. На опір учить кожного священника психологічним прийомом і методом. Всі деталі від генерала СБУ і колишнього офіцера ФСБ. Релігійні організації відокремлені від держави і рівні перед законом. Стаття 14 Конституції Російської Федерації. А ось структура управління Російської Православної Церкви. Патріарх, його можна порівняти з президентом, священний синод, це як кабінет міністрів. Є ще єпархії, які складаються з приходів. На перший погляд, все дуже чітко і зрозуміло, і схоже на систему державного управління. Але якщо подивитися уважніше. До речі, всі сюжети фактів тижня є на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, аби не пропустити найцікавіше. Російська православна церква, здається, зовсім не відокремлена від держави. Таких спільних кадрів, де голова РПЦ зустрічається з президентом РФ, тьма тьмуща. Зустрічаються то в Кремлі, де ВВП нагородив патріарха відокремленої від держави церкви державними ж нагородами. То в храмі, тут вже черга Кирила ударювати Путіна в якості презента ікона князя Володимира. Того самого, що хрестив Київ і першим використав тризуб у якості власного символу. Я вручу вам цей образ святого равноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Але зараз не про Володимира Святославовича чи Володимира Володимировича, а про інше. Про те, як роками і навіть десятиріччями РПЦ грала в ігри, про які пишуть не в Євангелії, а зовсім в іншій літературі. Московська церква десятки років тісно пов'язана із секретними службами. Спочатку СРСР, а потім і сучасної Росії. Про це мені розповідає генерал-майор СБУ Віктор Ягун. Як відомо, спочатку в СРСР церква і священники зазнавали гонитв. Але під час Другої світової на тлі жахливих поразок і мільйонних жертв спочатку заговорили про священну війну, а потім офіційно дозволили існування монастирів і священників. Благословення Господнє на вас! А для того, аби церква була під ковпаком, при тодішньому совнаркомі створили спеціальний комітет. Очолив його генерал МГБ Міністерства державної безпеки. З того часу фактично Російська православна церква стала повноцінним таким елементом радянської держави з повним комплексом можливості її використання. В першу чергу, це вплив на ту аудиторію, до якої раніше можна було не дотягнутися. Зустрічі патріарха з силовиками відкриті для ЗМІ. Тут голова російського МВС запевняє Кирила, поліціянти шанували, шанують і будуть шанувати РПЦ. І ми тому нашому послушанню будемо впредь слідувати. Спасибо. Але і інші таємні зустрічі священників з людьми в погонах. Цю інфографіку легко знайти в інтернеті. Тут зображені ієрархи Російської православної церкви, а поруч оперативні псевдоніми. Стверджується, що попередник Кирила Олексій був відомий як агент Дроздов, а чинний голова РПЦ в зовсім не церковних документах позначений як агент Михайлов. Але чи правда це, або ж навпаки спроба очорнити духовенство, ми запитали у колишнього ФСБшника. З офіцером ФСБ Іллею Богдановим я зустрічаюся в Києві. Це звучить доволі дивно, якщо не знати, що з росіянами Ілля порвав зв'язки ще в 2014 році. Воював на боці України під Іловайськом, захищав Донецький аеропорт. Після широкомасштабного російського вторгнення захищав Київ і Донецьку область. А до 2014 року Ілля працював на Кавказі. І так зване співробітництво між ФСБ та церковними організаціями було однією з головних задач. Причому спецслужбовці навчали релігійників, як працювати з прихожанами. Опір учить кожного священника психологічним прийомам і методам. Да? Тобто не тільки, що прихожанин, там, я симпатизую Україні, він сразу донес. Все, там пішла справка, все наверх, і
ФСБ отрабатывает. Он учит, как в полутонах, как в психологии, как намеками, как надо общаться, как получать эту информацию. То есть, ну, самая профессиональная, наверное, агентура и такая строгая, которая, ну, вот, системная, работает, ну, они же священники долго на одном месте, то это, конечно, Русская Православная Церковь. За словами Іллі Богданова, кожен священник кожної офіційної парафії в Росії так чи інакше пов'язаний з ФСБ. В форматі довірительного оперативного контакту може приглядувати за другими священниками, розказувати там об обстановці внутрі церкви, на других священників встречати. А непосредственно тот, который работает с людьми, они обязательно вербованы. Но вербованы, получается, 100%, просто разный уровень. Одні довірительний оперативний контакт, а другі непосредственно агентура. Виходить, що церковні організації в Росії немов павутинням оплетені таємними зв'язками. З одного боку, це класична вертикаль влади, дуже схожа на державну, коли накази надаються згори донизу. Але з іншого боку, поруч існує ще одна – горизонталь таємної влади, де місцеві ФСБшники співпрацюють з місцевими священниками. Насправді тут є ще одна лінія, але про неї трохи згодом, а поки розповім вам церковну таємницю РПЦ. И там, где у военнослужащего обычно написано фамилия и инициалы, здесь уже его иерей Антоний, то есть его церковное имя. Из заповеди «Не убий» Російська Православна Церква уміло викреслила частку «не». Те, що у РПЦ теплі стосунки з армією, ні для кого не таємниця. Це не те, що не приховують, навпаки підкреслюють, починаючи з головного храму Росармії. І освячення зброї масового знищення. Закінчуючи пастирським словом для тих, хто відправляється вбивати українців. Категорично запрещаю вам 200 на цій війні. Коротка ремарка. Наступного дня, після того, як було знято це відео, отець Михайло Васильєв, відомий як священник ВДВ, сам став 200-м. Але зараз не про те, що в кадрі, а те, що за ним, і головне питання, які посвідчення ховають під рясами священники. Віктор Ягун каже, насправді кадрових співробітників ФСБ серед них небагато. Зрозуміло, що тебе, якщо ти полковник, відправити просто в церковну ієрархію, і щоб ти там зразу став якимось митрополитом, це ну просто ну фантастика. Просто є лінія, коли можуть когось молодого офіцера, який погодиться, так? Наприклад, на таку річ, його просто засекречують, і він, будучи таємним співробітником, впроваджується в ту чи іншу релігійну конфесію. Це не обов'язково, щоб це було православ, це може бути і мусульманство, і інші якісь релігійні напрямки. І він росте по тій ієрархії. Тож і у патріарха Кирила, скоріш за все, офіційної посади ФСБ немає, але держава при цьому досить непогано забезпечує РПЦ. Кирил, очевидно, не є кадровим розвідником, на відміну від інших, але він оточений, тобто навколо нього є професійні тепер вже російські розвідники, шпигуни, які виконують функції контролю, вербування, збору інформації і подібного. Але ще одна важлива функція, яку виконує РПЦ, і Кирил на яку погодився, з часів Бориса Єльцина діють досі не скасовані пільги, наприклад, для безмитне переміщення товарів, алкогольної продукції, тютюнової продукції, які дозволили отримати в 90-х нульових роках Російській Православній Церкві мільярдні прибутки. І за ці гроші, припускає Тарас Березовець, забезпечується не лише комфортне життя для очільників РПЦ. Завдання, які виконують агенти ФСБ під прикриттям САНу, найрізноманітніші, каже екс-офіцер російської спецслужби Ілля Богданов. Наприклад, долучити паству до таємних справ. Наприклад, священникам ставить задачу, то, що потрібно перевести чоловіка. Ну, чоловік, наприклад, похищен в Києві. Даже прихожанин, но его увозят на восток, например, в Харків, где его перевозят дальше на территорию России. Або просувати антиукраїнські наративи серед прихожан. А ще, нагадує Тарас Березовець, перетворювати храми на таємні бази.
Так само це стосується, наприклад, ролі Російської православної церкви в так званій «Русській весні» подій в Україні 2014 року, коли монастирі, церкви Московського патріархату в Криму на Донбасі використовувалися як конспіративні квартири, льошки для російських диверсантів. Там, до речі, ховався і Гіркін деякий час на території цих монастирів в Криму. Там же сиділи так звані казачки. І оця роль, скажімо, вона простежується цілком очевидно. Як очевидно і те, що між патріархом та Путіним може бути ще одна людина. Я думаю, що вони дружньо спілкуються. Це не точно не один другому не підлеглі. Це така сама система, да? Чи може Бортніков міністру внутрішніх справ давати вказівки? Чи міністр внутрішніх справ може давати вказівки Бортнікову? Російська православна церква як один із елементів державотворення російської держави на даному етапі. Тобто, ну, от, він має ранг міністра, може навіть віце-міністра, да, там, тому що є ще якісь там нюанси. І все. Тож, насправді, не так вже й важливо, чи є у російських священників формальні спецслужбістські звання. В штаті або в ролі агентів вони так чи інакше грають в шпигунські ігри і служать далеко не Богу, а цілком реальним людям в погонах. А ви як думаєте, чи є в РПЦ незавербовані священнослужителі? Пишіть коментарі під цим сюжетом. Побачимось!